Ми вже вдома, Кітюні, наконець-то добралися. Я, як обіцяла, ділаю вам обзор покупочок. Починаємо з м'ясної продукції. Значить, взяла 3 кілограми ребра, получилось 2 отаких колечка. Я потім порціонно їх розділю, тому що, звісно, все одразу ми його не одолеємо. Покладу в морозильну камеру. 2 кілограми задньої часті, стегно по-українськи, по-русски буде, мабуть, бідро, так називається. 2 кілограми, 1,5 кілограма відбівнушек, тобі ж біточної часті, і 2 кілограма антрикота. Далі, значить, от такий прекрасніший кусочок, ви подивіться, яка печерьовіна. Ой, для печі, запечу в печі, це буде просто вкуснятіна. Об'їдзеніє. Так, і хотіла вам ще показати, Кіцюні, щоб ви понімали, що таке настояще українське сало. Я би сказала, от це еталон, яке сало должно бути, яке ви должны вибирати на базарі. Вот. Воно не должно бути з кровоподтеками, з якимись красними прожилочками. Воно должно бути беленькое-беленькое. Вот, вот, вот это образец. Дуже вкусно. Я попробувала. Обалденно. Вот дивіться, яка тут шкурочка. Це серединка. Все це м'ясної трахамудії стоїть по 140 гривень кілограм. Незалежно від того, чи це сало, чи це ребро, чи це м'ясо. Все по 140 гривень. Я от оптом взяла, і мені вигодно, і їм, видать, хорошо, раз вони віддали, тому що, напевно, не захотіли вести це все додому, вже був конець базара, у них оставався товар. В общем, мені повезло, я би так сказала. Тому що ціни в супермаркеті просто 200 гривень, 180 м'яса, ну, смотря яке. Поэтому я набрала отак от впрок, заморожу, нехай лежить. Карасики 50 гривень кілограм, взяла 2 кілограма. Сільодка Матіас 250 грам, 79 гривень стоїть, почти 80 гривень. Дуже удобна, вона вже там розібрана, там філешечка одна, без костей. Для салата, от якщо робити сільодку під шубою, дуже і дуже підходить, якраз оця упаковочка, супер. Далі, отака от охлаждена креветка була, на них були хороші скидки, почти 50% скидка. Тут 400 грам, стоїть вона всього-навсього 111 гривень. Я так подумала, думаю, чому би і не воспользуватися таким случаєм і не взяти. Чого скидка на неї? Тому що, бачите, от написано дата виробництва, це дата ізготовлення 18-го, а вжити, це значить употребити, до 28-го числа треба її. Ну, закінчується срок, тому вони зробили на неї скидку. Далі, от така от полуфабрикати, пельмені, наші любимі, Геркулес. 160 гривень упаковка, 159. Ну, я закруглюю. Тут 800 грам. Ми такі пельмені любимо. Хтось із вас писав, що пробували, вам не понравилось. Ну, опять же, на вкус і цвіт. Потім ось такі от ще варенички, теж з кисломолочним сиром солодкі, манюням називається. Я рекомендувала вам, хто в Україні, попробуйте. І всі ви мені відписалися, що дійсно, да, вкусні. 900 грам тут стоять вони 60 гривень або 70. От я точно не пам'ятаю, зараз гляну. І не 60, і не 70, а почти 80. 78 гривень за 900 грам. Потом дальше хинкали 121 гривень. Вот это упаковка. Тут полкило 520 грамм. Ну, це, наверное, вместе с упаковкой вес написанный. В общем, около полкило 121 гривень. Я уже брала цієї фірми тоже, опять же, Геркулес хинкали. Мені понравилось. Сочні, насищені, правильно зварить і буде дуже вкусно, якщо їх правильно їх приготувати. Далі селянське масло 82% стоїть 60 гривень. От така от 200-грамова пачечка. І шоколадне масло фірма Рошен, теж 200 грам, стоїть почти 70 гривень. 69,99. В общем, 70 гривень. Я взяла, зараз морозилочку покладу, зямухи на утро до булочки буде мазати. Крабові палички. Написано «З м'ясом натурального краба». Ага, да-да. Будемо вважати, що це правда. В общем, 250 грам стоїть 55 гривень. Вот ця упаковка. Я вже один раз їх брала. Вони дійсно вкусніші, ніж обичні крабові палички. Ну, мені, по крайній мірі, понравились вони більше. І при тому, при всьому, що вони не заморожені, вони охлаждені.
Вот, сделать с ними салатик или, например, сделать, знаете, из лаваша можно сделать рулет такой, вот там крабовые палочки, сырок добавляется, яйцо, например, там зеленушку можно добавить, чесночок, майонезиком заправить и это все завернуть в лавашик рулетиком, будет очень вкусно. Одно из блюд. Или же добавить куда-нибудь в салат. Крабовый салат сделать тот же самый. Кусочок буженины, вот такий купила. Заважив він почти 600 грам на 142 гривня. Кілограм стоїть 239,90. В общем, 240 гривень кілограм готової буженини. Вони самі там її готовять. Прям з гриля сняли, вона ще гаряча була, коли я її покупала. Дуже удобно для лінивих хазяїк. Ми приїхали, от готовий кусок м'яса. Зараз одріжемо гарнірчик, салатик якийсь, і все, і гуд, і ужин у нас готовий. Далі от таких от три пачки майонезу взяла провансаль. Він от прям приближен максимально к тому вкусу, який був при Совєтському Союзі. Я його завжди беру, він вкусний. Стоїть він 18 гривень пачечка. Так, потім от молочко взяли, молоко стоїть 29 гривень. От така літр. Тут нема літра, між прочим, 900 міліграм. Так. Яйця куріні, три десятка, десяток яєць стоїть 36 гривень. Це самі дешеві були, от просто столові яйця. Помело 65 гривень кілограм, от ця от штучка заважила на 112 гривень. Яблочко, український производитель. Значит, вот этот вот весь кулечек на 16,92, на 17 гривен, тут 1,5 килограмма. Килограмм стоит 10,90. В общем, цена прекрасная, просто прекрасная. Поддержала я украинского виробника, наши украинские яблочко. Я знаю цей сорт, они дуже сладкие и сочные, поэтому я взяла. Капусточку такую вот белокочанную взяла, всего-навсего 10 гривен. Я за неї віддала 9,60, а кілограм стоїть 15,39. От наборчик взяла капустинку. Так, далі йде хурма. Вона називалась, обично, знаєте, називається шарон, а це називалось рохо. Не називалось, а і називається. Кілограм стоїть 41,90. Вот эти две штучки заважили на 23,80. Тут полкило, чуть больше, почти 600 грамм. Вот. Гранат. Вот такой он довольно тяжелый, он 600 грамм заважил. Кілограм стоїть 41,90, то бишь 42 гривня кілограм. От один гранатик заважив на 26,40. Не знаю, буду я робити салат гранатовий браслет чи ні. Ну, гранат на всякий случай придбала. Мандаринки. Клементін називається сорт. Вони дуже сладкі. Я завжди беру, стараюсь брати, якщо є клементін. Значить, кілограм стоїть 49,90. Ну, 50 гривень кілограм, скажімо так. От я взяла почти 2 кілограма тут. Так, откладываем. Дальше, если брать из фруктов еще, вот у меня кусочек винограда взяла, кусочек, то бишь веточку. Килограмм кишмиша стоит 69,90, 70 гривен килограмм. Я взяла полкило, вот почти на 40 гривен вот такая вот веточка. Дальше, взяла, это вот по фруктам все. Вот еще по овощам, если я забыла показать, вот такой вот лучок взяла, цибульку по-украински будет. Килограмм стоит 14,99, 15 гривень килограмм. Вот тут у нас получилось почти 2 кило. Молоко сгущенное, тут 440 грамм, тут две банки получается, если брать стандартные баночки, стоит 50 гривен, вот эта вот большая упаковка, виробник украинский. Город Первомайск, Николаевская область. Ну вот, попробую, потому что обычно я ічню брала. Посмотрим, яке тут качество. Написано, что все натуральное. Ну, посмотрим. Все определит проба. Булочки. Малюк называется булочка. Написано, что она с заварным кремом. Стоит 10 гривен. Сами они там пекут в форе. Попробую. Мы еще ни разу не пробовали. Я две штучки взяла. Одну себе и одну. Зямухи.
Утром завтра сделаем им харакири, этим булочкам. Дальше вот такое вот тоже созвучное название, то малюк, а це малятко. Тоже стоять вони, вон я написала цену, 11,70. Вот это упаковочка. Вжиты до 29.12. Бачите, вот дата написана. Так, дальше. Печенюшка до кави. Я таку сіда зямки беру, він дуже любить з чаєм його пить. І це я от підсматривала ціну. 25 гривень от ця упаковка стоїть сімейна. Тут 370 грам цієї упаковки, я взяла дві упаковочки. Так, це теж булочку я вже сказала. Йдемо далі. Конфетки «Стріла». Вот это вот, раньше они стоили 75 гривен, вот такая вот коробочка 200 граммовая, видите, 200 грамм. Сейчас она стоит 106 гривен. Ну, я купила, потому что идут праздники, в общем, нехай будет. Так, потом чайок, вот такие вот, Greenfield, он 36 гривен, вон я написала, чтобы не забудь. Вот эта пачечка 36 гривен стоит, вот, пакетированный он, не рассыпной. Я взяла дві пачки. Замуха такий тільки п'є. Далі, отакий от ізюмчик світлий взяла на кутю. Взяла світлий і взяла темний. Цей стоїть 19,50, от написано. Почти 20 гривень. Тут 200 грам. А темний стоїть, от тут теж я написала, тільки воно стерлось. Ага, от написано 15 гривень. А скільки ж тут грам? Тут теж 200 грам. То есть светлый немножечко дороже. Так. Потом вот такие вот мак взяла для кути. 15 гривен вот этот пакетик стоит. Сырный соус я сказала, чи не? В общем, скажу, если сказала, не говорила. 13,90, почти 14 гривен. Вот такие вот сырный соус. Две пачечки я взяла. Потом вот такие вот взяла кусочек сыра. Я на базарі його взяла, не в форі, на 70 гривень тут, там 275 гривень кілограм він стоїть, королівський, по-моєму, так вона сказала, називається. Форелька, 136 гривень, отакий кусочок слабосолена, слабосольона, в смислі, от, тут 180 грам, ну і я вам сказала вже ціну, вжити її треба до 31.01.22 року, тобто до кінця января наступного року треба її з'їсти, але ми її знімкаємо немножко раніше, пораніше. На всякий случай купила, от написала ціну, 235 гривень за кілограм, тут кусочок заважив 73 гривня. Вот такая колбаска докторская на всякий случай для оливье. Вдруг я, ну, передумаю делать с мясом, то чтобы была колбаска для оливье. Вона запаяна, так что будет хорошо долго храниться. Дальше идем. Вот такие вот фисташки. Я дуже-дуже-дуже давно их хотела. Все время жалела. Ой, не буду брать, дорогие. Потому что 70 гривен вот эта вот пачечка стоит. Тут всего-навсего 80 грамм. Взяла себе, ну так, знаете, душу за свою обмануть, чтобы больше не хотеть. Так, потом взяла для салата. Вот я коли фисташки брала, обратила внимание, вот такие вот, называется салат микс. То есть для посыпки салатов добавлять. Вот я цену написала, 23,99, 24 гривня. Вот такий вот пакуночок стоит. Тут 100 грамм, семечки, кунжут, льняные вот эти вот семена, что там еще есть, а вот еще гарбузовое насіння, бачите, вот такие побольше, которые, или це, ну да, гарбузовое, це ж не фисташки, я так думаю, что це, а ну, тиквенное, да, ядра насіння соняшника, льону, гарбуза, гарбуз це тиква по-русски, вот, кунжут, и есть, может вместить следы арахису, горихов и кунжуту. Ну, то есть, могут даже попадаться частички арахиса. Тоже вот для добавления. Чуете, это шевелится рыба там в этом, в раковине, в кульке. Ну и все, пожалуй. А, не, вру, не все, пицюньки. Еще вот я взяла тунец, вот такой вот для салата, для мимозы. 50 гривен он стоит, вот эта баночка тунца. В общем, тут 100 грамм всего лишь, но судя, 185 это брутто, а нето, да, вот, 100 грамм.
ну, хорошого качества, поэтому может быть и трошки дороговато, но я думаю, что это нормальная цена по сегодняшнему времени, по сегодняшним временам. Я давно просто не покупала рыбную консерву, это соус еще один, поэтому не знаю, дорого это или недорого. Взяла печень трески, мне дуже вона понравилась, вот этой фирмы. Спасибо, что подсказали мне в свое время. 55 гривен вот стоит сейчас эта баночка. В свое время, тоді, коли скидка на неї була, я дурбецело подумала, что это не печень трески, и она стоила 35 по скидке. Но, учитывая ее качество, ее вкусноту, и, в общем, она мне понравилась, я все-таки взяла за такую цену. Вот я написала, тільки задом наперед, вот так я написала. 55 гривень. Я взяла баночку, чтоб в доме стояла на всякий случай. А вообще буду ждать на ней скидку. Из большой сладости я не удержалась. Я прошла мимо, конечно. Вот, дивіться, написала цену 116 гривен стоит. А почему я взяла цей торт? Потому что, китюнечки, поворачиваю вам. И тут гляньте, что -40%. Цей торт треба вжити, ну, то есть употребить до 25 числа, вот бачите, написано дата употребления, и поэтому вони вот таку скидку хорошу сделали практически в половину. И я подумала, ну так почему же не взять? У нас такие длинные выходные, 4 выходных, поэтому, ай, думаю, возьму. Трюфельний тортик, там був київський, но я от чого-то взяла, і київський теж була 40% скидка, ну, мені чого-то я не захотіла київський в этот раз, захотілося трюфельний. Трюфельний, він такий насищений, коричневий, шоколадного вкуса, ну, от так вийшло. Так, взяла ще отакий от напіточок, фанту, це мандарінова фанта, є апельсинова, це мандарінова, стоїть вона 20 гривень, тут 1,5 літра, або 2. Что-то я, да, 1,5, вот написано, 1,5. Вот, потом взяла еще вот такую вот бутылочку вина на праздники, Сапіраві. Нам с Кирой колись дуже це вино понравилось, коли ми попробували, воно сухе, и дуже-дуже приятно п'ється, вот прям як компот, знаєте, хоч воно і з кислинкою, но в ньому немає такої, обично сухі вина, вони йдуть, знаєте, якесь таке горьке послевкусіє. В цьому вині такого послевкусія немає. Мені воно дуже подобається, я от эту фірму Бугеулі обожаю, грузинське вино. Я стараюся брати завжди фіна цієї фірми. Стоїть 167 гривень, по-моєму, десь я написала. А ну, 160... 9, ну 170. Так, вроді би все, отчиталася. Це те, що касательно їди. Що касательно таких, от, просто, знаєте, як покупочок хазяйственного плана, от рукавички взяла, у мене закінчились, новенькі купила собі, вони стоять 19 гривень. І у нас закінчились, от такі я завжди беру салфетки. Дуже вигодно, 103 салфетки плюс 52. Вони двохслойні. І мені подобається, що отут відкриваєте, от дирочка така, вони фіть-фіть-фіть, висмикуєш. Очень удобно за столом. От. Как-то так. Вроді би все. Зараз ще подумаю, якщо що, то включусь. Подумала, вспомнила. Ікру красну, от написала цену, щоб не забути. 258 гривень. Ікра камчадал. Я не знаю, яка вона буде по качеству. Вероятнее всего, конечно, не самого совершенного качества. Тому що от я потрусила коробочку. Воно, знаєте, там, ну, как би, куйовдиться всередині, не крепко держиться. Це значить, що вона буде з соком. Звісно, качественна ікра, вона повинна бути без подливки, без всякої. А от держаться крепко, знаєте, говорять, що отак перевернуть банку, і вона не повинна падати. Я колись експеримент проводила, дійсно, є така ікра, яка не випадає з банки, настільки вона лишнього там немає в ній, лишнього от этого, от, як правильно сказати, посо, не сіропа, а, ой, блін, розсола, от.
Ну, взяла, тому що вибору не було, якщо чесно. Там, ну, да, і перший сорт написано, бачите, навіть не вищий сорт. Ну, нічого, так, взяла на всякий случай, щоб була теж в домі, тому що праздники, Новий год, поїдемо до мами, не поїдемо. В общем, якщо ми поїдемо в ту сторону, звісно, я на Новий год куплю на розвес. От ікра продається, вона дуже вкусна, її попробувати дають, і вибрати можна. Ну, а це така, із, скажімо, із дешевих. Хоча, якщо подумати, 258 гривень, тут 140 грам, або скільки? А, тут 100 грам. Це значить 240, чи скільки я сказала? Я вже тут стерла рукою, блін. А, 258 гривень, це 2580 гривень кілограм. Ну да, це дешево, тому що саме мінімум, яка більш-менш по качеству нормальна, це десь 3400-3500 була до праздників. Зараз, наверняка, подорожає. Ну вот, все, вот это уже точно все, кицюньки, отчиталась вам, показала, что маємо, то маємо, так что все, тоді досвідунькаємося, целую, люблю, ваш Целеон.